Бути чи не бути у Вінниці пам'ятнику Кобзареві? Дискусії на цю тему в місті вже не ведеться. Громада принципово сказала так. На Театральній площі після її реконструкції виділили навіть місце для скульптурної композиції. Затримка лише за проектом. Перший конкурс на найвдаліший образ Тараса Шевченка оголосили ще 2003-го. Однак тоді, як і за 3 роки, переможця не визначили. Мовляв, серед представлених робіт не виявилось варіанту, який би сподобався і журі, і городянам. Тож пошуки ідеї тривають. В мистецькому середовищі переконані, проект майбутнього пам'ятника Шевченкові має належати саме вінничанину. У нас є дуже хороші сили, хороші митці, хороші скульптори, які з цією задачею обов'язково справляться, причому дуже добре, тому що це, по-перше, із патріотичних таких побуджень, тому що це для свого міста, тут, де ці художники живуть, скульптори. Це, я думаю, що це було б дуже добре, якби саме вінницький скульптор виконував цей пам'ятник. Цьогоріч спробу знайти вдале скульптурне рішення повторили. Влаштували спеціальну виставку ескізів та мініатюр вінницьких художників. Останні надали 16 версій пам'ятника Кобзареві. Шевченко представлений в різних образах, однак переважно похмурим старцем, який осудливо споглядає на своїх нащадків. Тож ідея вінницького скульптора Володимира Овраха відтворити внутрішній світ юного Тараса виглядає доволі креативною. За задумом творця, Шевченко має бути замріяним, а вся композиція – говорити про багатогранність його особистості та таланту. Хотілося створити щось оригінальне, дійсно оригінальне для нашої Вінниці, щоб не було такого ніде, такої композиції. Значить, композиція виконана у сірому приємного кольору камені, постамент, і ззаді палітра ця. З чітко розкресленими, може навіть десь нарочито трохи, такими фрагментами камінними. І в гармонії з бронзою воно буде давати дуже гарний, прекрасний ефект. Я думаю, що ця композиція пластично впишеться в ту площу. До думки, що рано чи пізно на Вінницькому Парижі з'явиться скульптурна композиція, городяни вже звикли. От тільки сьогодні не певні, чи то має бути пам'ятник Шевченкові. Ну, особисто для мене, якби це не сильно так важливо, але якщо Шевченко, то Шевченко. Це непогана людина, це не знаю. Для мене це добре. Саме Шевченко. Хай буде Шевченко. Вінниці, в принципі, вже є пам'ятник Шевченку. Якщо не ошибаюсь, знаходиться на возі школи на Красноармейській. Ну, а площадь ця іздавна називається Парижем. В принципі, я би не проти, щоб тут було щось зв'язане з Парижем. Тим більше от ідея з льодовою скульптурою, статуєю Ейфелевою. Доволі таки людям подобалось. Тобто, якщо зробити таку якусь міні-копію Ейфелевої башні, вона б стала, можливо, якоюсь візитною карточкою міста. Звичайно, я хотіла бачити особисто пам'ятник Шевченку. І це не тільки я говорю про це, а це більшість вінничан про це говорить. За задумом ініціаторів встановлення пам'ятника Кобзареві, він має з'явитись в місті в 2014-му, до 200-ї річниці від дня народження поета. Щоправда, сьогодні залишаються нез'ясованими ані дата проведення вирішального конкурсу, ані джерела фінансування робіт. За попередніми підрахунками, на відтворення постаті Шевченка знадобиться близько 1 мільйона гривень і щонайменше 2 роки роботи скульпторів.